Соціальна допомога від неіснуючого благодійного фонду. До 83-річного чоловіка звернулися дві жінки, які запропонували йому соціальну допомогу в іноземній валюті. Псевдоволонтерки передали пенсіонерові дві сувенірні банкноти по 500 євро та попросили решту 400 доларів. Скориставшись неуважністю чоловіка, зловмисниці викрали з його оселі і решту заощаджень, які він ховав у коробці з-під взуття. Всього ж жінки забрали близько 15 тисяч доларів. Кривдниці пенсіонера були в медичних масках. Він погано їх запам'ятав. Проте правоохоронцям вдалося встановити особу однієї з правопорушниць і затримати її. За дві доби розшуковці затримали одну з правопорушниць у Подільську і вилучили з її будинку частину готівки та цінності, які вона придбала на викрадені кошти. 33-річна фігурантка отримала підозру у скоєнні шахрайства та таємному викраденні майна у великих розмірах. Суд помістив її під цілодобовий домашній арешт. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Поліцейські вживають заходів щодо встановлення особи другої учасниці злочинної групи та притягнення її до відповідальності.